Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни і в рідних містах. Фавбет. підтримуємо український футбол. Вітаю, це радіо НВ. і Прийшов час для нашої інформаційної варти. З вами сіпер, як завжди, я Сергій Фурса і зі мною Віталій Сич. Вітаю тебе, Сергій, вітаю всіх, хто нас слухає і дивиться. І з нами цю годину, як завжди, буде вода Трускавецька з самого серця Карпат. Знаєш, в мене як інстинкт же я десь, коли бачу Трускавецьку, я маю оголошувати, що це з самого серця Карпат. І з нами годину я завжди, як вчора було. Але при цьому мене поражають. Я іноді читаю коментарі в Ютубі. Поражають, що навіть коли ми наголошуємо Трускавецька, приходять люди і кажуть: а чому ви рекламуєте Морщинську, Вона ж фрідмана, а Фрідман mm -hmm. же росіянин. І ну коли раніше казали, чому ви рекламуєте Трускавецького вона Фрідману можна було пояснити. Ну це ж вона не фрідну. Вона не фрідмана. Да, ну, а зараз а чому ви рекламуєте Моршинську? І це вже дуже дуже кумедно. Ну і вкотре я нагадую вам, що якщо ви нас слухаєте, якщо ви нас чуєте, то ви є супротив. Той самий український супротив, який сьогодні до великої усрачки, вибачте вибачними французькою, налякав же в усатого посіпаку Путіна Лукашенко. Він сьогодні там вийшов, давав багато багато слів в нього якось там звернення до народу. Чи де само себе скоріш, це виглядає, і де він сказав? Ну точно він боїться контрнаступу, тому що він сказав, треба зупинити все. По перше, зараз це буде ядерна війна, капець всім. Оці от наративи, які вкидує Росія, потрібно е мирне Так, да, Перемир'я все зупинитися і без жодної переміщення техніки. І це так кумедно, ну тому що він реально боїться українського контрнаступу. Ми з тобою нічого не знаємо про контрнаступ і не маємо знати. Да? І це правильно, що ми нічого не знаємо. А Лукашенко, схоже, щось знає, схоже, щось там йому розвідка розповідає чи. Ну, щось розповідає, коротше, чи Путін щось розповідає, чи розвідка, і Путін. Е, і тому він боїться і каже, що найважче, що якщо контрнаступ буде дуже вдалим, і це призведе до розпаду Росії, от це взагалі небезпека, тому що ядерна зброя буде і так далі. Тому от е, налякався. Але, але ти знаєш, не один Лукашенко налякався і схвильований. Я почитав Віктор Орбан а почав ну, а, так. Званий будяку дупі європейський, людина, яка заважає весь час нашій євроатлантичній інтеграції. А він виступив з великою промовою там, дав інтерв'ю і сказав, що треба теж перемир'я. Мені здається, що це схоже на якусь перекличку російських агентів у Європі, якщо Білорусь можна назвати Європою. ну ну можна куди ж сподіватися. Географічно до цієї переклички доєднався і на старий американський будяку дупі Дональд Трамп. В нього зараз великі проблеми, чи не дуже великі, але в нього починаються проблеми. Але до цього він дав інтерв'ю і знов говорив, наче пер наче знаєш, передивився російської пропаганди. Бо сказав, що без поваги спілкуються з Путіним з Росією, і треба повагу використовувати. Не можна називати його бензоколонкою країною і так далі. І сказав, що ми ж з ними разом, і треба з повагою до його їх внеску у Другу світову війну. Тобто Другу світову війну згадують в тільки... до чого тут Путін і Друга світова війна, да. і, і це згадування відразу виказує людину, яка споживає російську пропаганду. Бо до чого зараз, взагалі, Друга світова війна? Це було 80 років тому. Це взагалі супер давно було. Е -е... Але якщо людина в прив'язці до того, що не ображаєте Росію, поважаєте і цю пам'ять дідів Другу світову, це означає одне, що він десь сидить, споживає цю російські російські наративи, чи то в нього в Твіттері йому бульбашку таку створили, що там російські тролі пишуть йому, пишуть і пишуть, чи щось інше. Тобто, ми в себе в Фейсбуці це можемо фільтрувати, да чи в Твіттері. Знаєш, мені це нагадує Паша Казарі, наш колега колись написав колонку гарну, і Він казав, що не треба говорити зі мною від імені. Мого діда, бо його дід був там офіцером радянської армії, і він сам знає, що таке Друга світова війна, і і мій діду загинув у Другій світовій війні. То мені не хотілося, щоб Дональд Трамп говорив зі мною від імені мого діда. Зрозуміло, що всі пам'ятають про Другу світову, і всі розуміють, що там був внесок Радянського Союзу, але я тобі скажу, що... Російська пропаганда, вона насправді нівелює внесок іншої сторони, тобто британців, американців, ну, це як там завжди да. як завжди, да але звісно, то всі пам'ятають про усі внески. Але ж до чого тут це і до чого тут Путін? Мова ж йде про нову агресію там і нову велику війну, яку Путін розв'язав в Європі. Але Орбан, я подивився, там були цікаві моменти в його інтерв'ю. Він сказав, що зараз ми близькі до того, Європа мається на увазі, що для європейських лідерів стає легітимним відправляти на фронт якісь миротворчі сили. Тобто там йдеться обговорення, якесь серед європейських лідерів, або можливо, він це вигадує і цим лякає. Або він це вигадує. І якщо так триватиме й далі, ми можемо дійти до Третьої світової війни і потрібно негайно перемир'я. Ми за те, каже Орбан, щоб спочатку перемир'я, а потім обговорювати умови. Ну, І так, миру. це російський наратив, це китайський план, це вся візла, яка на інспірується Китаєм. Насправді Орбан просто там посіпака, один з тих посіпак, які працюють дві тези: перша теза, що вони намагаються постійно налякати участю європейців чи американців у війні, того чого немає, але вони постійно про це наголошують, що такі ризики є. Бо вони розуміють, що для суспільства це небезпечно. Суспільство цього не хоче американське суспільство там травмовано Афганістаном, Іраком, а до того травмоване ще й В'єтнамом, і для них участь е в їх військових десь. Поза межами штатів це не дуже доречно. Ну а європейці взагалі не воювали дуже давно, і тому точно вони не хочуть, щоб їхні військові де там воювали, е, і це використовує російська пропаганда. Ну і як і ці ризики третьої світової. І Вони активно активно закидають. І що Орбан тут, що Трамп там. Вони дозвичай, до, до речі, один одному дуже подобались Трамп і Орбан. Вони спільні цінності. Оці спільні цінності такого диктаторського штибу авторитаризму. Вони їх об'єднують. Вони не люблять. Сороса, да, умовно відкрите суспільство не люблять, тому що Сорос це відкрите суспільство. Вони не люблять. Захист громадянських прав, наприклад, вони не люблять суди дуже сильно, бо незалежні суди це важливо наголошувати. До них до речі, дуже подібен Нітаньяху, якого зараз був такий величезний майдан в Ізраїлі. Бо він намагався приборкати судову систему, зробити її менш незалежною, і він отримав від коша від ізраїльського суспільства, яке сказав ні... реально там в Ізраїлі народу, як менш ну не знаю. Скільки там народу живе, не так багато. А Майдан То, був 6 так... мільйонів. Може, да, зараз там був такий масштабний, масштабніший ніж навіть у Києві, здається, в деякі дні. І було дуже багато протестів і забастовок страйків, де суспільство сказало, ні, ми не хочемо перетворюватись на авторитаризм. Да, там Нітаньяху, ти авторитарний лідер. Ми це бачимо, але ні, іди геть. От у суспільства в Ізраїлі змогло побороти це. Суспільство в Угорщині не змогло. І зараз знов ж таки ми повертаємося до ключової теми американського суспільства, яке має це побороти ми зараз про це теж поговоримо. Але дивись, усі ці закиди про негайне перемир'я, це ж насправді намагання легітимізації окупації просто. Тому що коли говорять, що давайте спочатку перемир'я, а потім будемо обговорювати умови миру, це що означає там, головна річ, про яку всі говоримо, ну, ми говоримо і всі решта це чи має Росія виводити війська, чи немає. Якщо перемир'я, а потім обговорюємо умови миру, то зрозуміло, що Росія просто фіксує. Новий кордон фактичний, да, да. А, а якщо ми обговорюємо там умови миру, і Росія виводить е, війська, і потім ми ще там решту мови, це інша історія. І ось Лукашенко, Орбан, е, Китайці і навіть трохи Трамп, вони ну, весь час трошки, каже, там. що давайте перемиря спочатку, а потім обговорюємо мови миру. Ну я сподіваюся, що ми будемо Трампу е, наступні роки трохи менше чути, чи він буде писати зміст на стіль. Віддалених немає. Ну, дивись, і про нього дійсно його зараз можуть там якось арештувати. Велике в Нью-Йорку сказало, що це треба зробити, бо проти нього висунули обвинувачення і найближчі дні воно має реалізуватися. Проте ми ж розуміємо, що він вийде під заставу. І не буде він сидіти у в'язниці, а будь-який судовий процес сполучених штатів це дуже довга історія, тому не факт, що це допоможе йому у його боротьбі за президентське крісло, але й не дуже сильно, чесно кажучи, завадить. Ну але мені здається, що, мені здається особисто, що такі речі вони б'ють по рейтингу людини. Там зрозуміло, що він напевно не сяде через те, що ти кажеш, там з заставу чи ще щось. Але там є, якщо є якийсь відсоток людей, які вагаються в Америці, там 3%, 4%, А ми знаємо, що. Регони крісло президента в Америці завжди дуже такі плотні, там плюс-мінус 2%, відсотки. Вони дуже важливі. Якщо це вплине на ці 3-4 відсотки, то, то він просто втратить можливість виграти президентські Але вибори. І для нас це непогано. Для нас це дуже важливо, тому що найбільший ризик, насправді, в нас зараз це ризик втрати підтримки Сполучених Штатів. Це ключове, бо саме Сполучені Штати є нашим основним партнером з точки зору постачання і зброї, і в точки зору організації суспільної суспільно-світової коаліції у підтримку України, яка забезпечує наш бюджет без цього, без забезпечення ми б не втрималися. В нас не було б макрофінансової стабільності. А зброя, яку ми зараз переходимо, це повністю вже натівська зброя. Тому без неї ми не можемо втриматись, і ми розуміємо, що для нас Трамп є найбільшим ризиком. І до речі, от ти говориш, що на когось там може вплинути. Це не вплинуло на Десантіса, який виступив в захист Трампа, бо більше сказав, що Флорида, де він там перебуває, буде його ну не буде співпрацювати з нью-йоркським прокурором, на якого хвилиночку впливає Сорос. Сорос у 92... Це Десантіс таки да, сказав. Десантіс таке сказав. Як може Сорос впливати на нью-йоркського прокурора? Ну не знаю, може вони сусіди там. Ну мені здається, що це вже експлуатація таких відбитих кліше? <рес> да, але десантці все робить. Тобто я кажу про те, що республіканському ядру розумієш. Я думаю, що дуже багато прихильників Трампа і прихильників, ну прихильників Трампа давай так, вважають, всі політики корумповані. Трамп спіймався... Ну, добре, він йому не пощастило. Але ж вони всі корумповані. Ну, йому просто не пощастило, тому яка різниця. Да, вони всі рівно однакові. А Трампа спіймали ж на тому, що він використовував виборчий фонд для того, щоб заплатити за мовчання зірці фільмів для дорослих. Так ну, давай, це Як ми вже згадали цю тему, пояснимо трохи про що йдеться взагалі. Суд присяжних Манхеттену, як виходить. З назви це в Нью-Йорку, суд присяжних Манхеттену проголосував за висунення звинувачення колишньому президенту США Дональду Трампу, і таке рішення, що цікаво, стало першим випадком в історії США, коли колишній голова Білого Дому зіткнувся з кримінальним звинуваченням. А... Його звинувачують у тому, що його колишній юрист Майкл Коен заплатив порноакторці Стормі Деніелс за мовчання 130 тисяч доларів. Не знаю, що за про що вона там мовчала. Мовчала про свої відносини з Дональдом Трампом. Ну тобто, він її використовував спочатку, спочатку... За призначенням. Вибачаюся, а потім ну давай за заплатив 130 тисяч доларів за мовчання. Я так розумію, що. До нього претензія через те, що він сам з цього фонду да заходить. виборчий фонд. Це ми може в Україні політики. думають, що виборчі фонди можна використовувати на що завгодно і на проституток, і на підкуп виборців, і на підкуп виборців в проституції в проститутах, а в США це не можна. В США це можна використовувати тільки для ведення агітаційної кампанії, власне кажучи. А навряд чи це буде вважатися агітаційною кампанією, що він таким чином намагався переконати цю баришню, щоб вона за нього проголосувала на виборах. Занадто дорогий голос виходить. І тому це злочин. Да, американці серйозно ставляться до злочинів. Він не найбільший злочин там в історії Сполучених Штатів, звісно, але це злочин. І там велике журі. Це ж не просто там якісь прокор, це велике журі вирішив. Тобто, це люди. І зрозуміло, що там, там люди... що щонайменше 12 людей зазвичай мені здається. Да, да, і це такий винахід американців, да коли ти не можеш сказати, що мене система переслідує, тому що великий журі це звичайні громадяни, які живуть у Нью-Йорку, які виконують свій громадянський обов'язок. Це обов'язок громадянина в Штатах, е, якщо що бути викликаним і бути учасником да, е, таких судових процесів, і вони вважають, що Трамп е, скоїв злочин і його можна арештовувати. Ну, слухай, я розумію, що це не вплине на десантіса, як ти кажеш, це керівництво республіканської партії. Але я сподіваюся, що це може вплинути на звичайних американців. Я маю увазі, з точки зору піару ця історія а, мати якийсь руйнівний ефект на Трампа і йому буде складніше виграти вибори. По перше, мені здається, йому треба виграти вибори у самій партії да, республіканська буде праймеріс. Праймеріс, так звані. Але там м, наразі десантіс, як я розумію, є головний кандидат. А якщо він виграв Десантіса, то він піде проти е, представника демо, демократичної партії, і напевно це буде скоріш все. Це джо, буде Байден, джо Байден. Так. на да, і тут важливо, щоб в Америці до цього стал, е, часу не сталося кризи. Бо ми знаємо залізне правило. Жоден американський президент не переобирається під час рецесії. І тому от коли зараз постійно ми чуємо, що може бути в світі криза, і це погано для України. Насправді це вплине на Україну дуже дуже опосередковано з економічної точки зору. Там може на українських айтівців вплине, а з точки зору політичного, це може мати дуже загрозливий ефект, якщо це призведе до перемоги умовного Трампа, який є дуже дуже пропутінським. і взагалі насправді знаєш, ми дуже часто люди кажуть, що щось в світі не так у цьому, і я тут можу погодитись, що щось дуже не так. Коли ми говоримо, що у Трампа є шанси пере... знову стати президентом, після того, що він робив, будучи президентом, після того як він мало не зруйнував американську демократію захопленням капітолію, підтримавши це все, в нього досі є шанси переобратися, і це дуже тривожний сигнал і для американського суспільства, в першу чергу, для американського суспільства, і для нас, бо ми орієнтуємося на американське суспільство. Слухай, що можна було зрозуміти, коли... Популісти набирають популярність, популісти популярність у бідній неосвіченій країні. Але Трамп це робить сполучених штатах, і але талановитий оратор, талановитий популіст. Я так розумію, що є багато викликів зараз в цивілізованому світі і в Америці, і в Німеччині, і в Франції, бо популісти за останні 10 років дуже набрали ваги. Він говорить те, що люди хочуть чути. Трамп, я маю на увазі. Що повернемо виробництво в Америку, будемо там боротися з глобалізацією, будемо а, боротися з тим, що нас експлуатують там німці, французи у НАТО, наші внески. Тобто, така проамериканська, а, так би мовити, дуже показова демонстративна політика, що він дбає про... Там звичайного американця він не хоче дбати про війну в Україні, там і раштисто, і, і це бачите, так це подобається багатьом людям да, мільйонам. Насправді є цей парадокс, що то Трамп виступає за протекціонізм. До речі, дуже багато українців його повторюють. Парадокс у тому, що дуже багато політиків виступають за протекціонізм, але жодного економіста притомного. Там колись просили 300 економістів сполучених штатів провідних. Всі сказали, що протекціонізм це погано. Це шкодить економіці. Це Антиконкуренція. Це антиконкуренція і це шкодить економіці. Навіть якщо ви робите протекціонізм для власної економіки, це власні економіці в перспективі шкодить через інфляційні процеси, через руйнування конкуренції, і так далі. Але це розуміють економісти, яким важко дуже часто пояснити, бо це такі величезні моделі, які вам треба запустити, прорахувати і сказати на виході. Ну дивіться гірше стає. Да, але людям це Торкатися руками важко цього, але дуже просто торкатися, коли скажуть, що ми зараз заборонимо там імпорт чогось, і буде щастя, бо робочий Джо отримує більше роботи. Неправда, е, може, той конкретний робочий Джо і отримує більше роботи, а ще три робочих Джо отримує менше роботи або менше зарплатню. Але люди це е, не можуть щупати, не можуть розуміти. І це зараз використовують популісти. Чому вони це використовують? І тому я, до речі, думаю, що ми зараз зробимо перехід до вчорашнього івенту. Знаєш, в чому? Чому, в чому зараз популісти популярні? В Сполучених Штатах, здається, провідна країна. Через нерівність. Останні роки, те, що є ключовою тенденцією в західному світі, зростання нерівності. Це має багато причин, і в тому числі друк коштів, які призвів до того, що активи стали дорожчими. І інфляція така на землі не дуже відбувалася. відбувалася інфляція активів і між багатими і бідними величезна прірва. І. Мовно кажучи, якщо просто молодий чоловік в Америці, покоління бебі-бумерів, міг була ця американська мрія купити будинок, да? він міг це зробити. Зараз це набагато важче. Тому стала популярна sharing economy, коли ти не купуєш, не володієш, а знімаєш, арендуєш чи то автомобілі, чи то квартири. Це від не від доброго життя. Відбувається, це відбувається, тому що ти вже не можеш собі дозволити, бо це дуже дороге. А дороге, бо воно виросло значно вартості не так сильно, як доходи. Вже не говорячи про там не знаю Німеччину, Ірландію, де купити будинок просто простий, досить будинок. Це мільйон доларів там чи мільйон євро, і це там шалені гроші. Ти просто можеш назбирати там за своє життя не знаю скільки 200 тисяч. А потім брати кредит, якщо тобі дадуть, і там ну майже ніхто не може це собі дозволити. Да, і це оце от ця нерівність, Вона насправді впливає на людей, бо люди бачать що щось іде не так. E, і ця нерівність є ключовою економічною проблемою, це треба визнати e, зараз. І це дуже важко визнають у світі. Там намагаються іноді боротися з глобальним потеплінням. Це не ну це також, напевно, треба боротися. Але ключова проблема це нерівність. І тому, коли вчора на івенті, в тебе вчора на НВ був івент, де був присутній бізнес, в тому числі, і мене дуже сильно тіпало від деяких висловленьких бізнесменів, Що тебе, тебе тіпало? Е, які казали, що. Які фактично пропонували зробити так, щоб в Україні збільшити ще більше цю нерівність? В нас вона також висока, в нас реально висока нерівність, і тому нам її треба яким чином пропонували збільшити нерівність. Дивись, коли ти кажеш в нас в Україні все чудово, отак от як все працює чудово, працює, треба тільки податки змінити, відмінити податки, і все за собі буде зменшити чи відмінити. Ну зменшити чи відмінити? Оце насправді шлях в ще більшу нерівність. Мене ще більше там вкурвила фраза про те, що в Європі такий поганий бізнес-клімат, а в Україні супер, і Україна взагалі буде зростати і так далі. Ця фраза не дуже б'ється з ситуацією, коли ми бачимо рівень життя в Європі і в Польщі, наприклад, чи в чи німеччині, і рівень інвестицій в ці країни навіть до війни порівнюючи з рівнем українських інвестицій. Якщо б в Україні був такий кльовий бізнес-клімат, як кажуть деякі українські підприємці. То напевно в нас було б дуже багато грошей тут вже прийшло. А їх чомусь не приходить. Добре, давай щоб закрити питання про Трампа. Я тобі скажу, я якось в чому парадокс Трампа, і потім перейдемо до, до івента вчорашнього. Я говорив якось: ти пам'ятаєш, колишній посол США в Україні був Стівен Пайфер, і він казав, що Що дивовижна історія, що Трамп потрапляв у стільки скандалів, а стільки правопорушень було, стільки брехні. що... В Америці була така традиція політична, один такий скандал ну, просто не пережив би будь-який інший політик. Чи два такі скандали. А він вже потрапив 10, 15, 20. І коли він потрапляє в цю історію, здається, ну все, він політичний труп. І він якимось чином виходить з цього, йому нічого не бува. Як оцей був штурм Конгресу капітолію, тепер до нього претензії з того, що він заплатив гроші виборців по суті, чи спонсорів. На цю порноактрису, А він говорить: слухайте, переможемо цього прокурора, потім переможемо Байдена. Він взагалі не зважає на це. І це його парадокс. А, бо в такій країні, де така політична культура і традиція, знаєш, такий скандал вбиває там просто. А, а то, йому нічого не було. тому що він при він ще одну штуку зробив: велику поляризацію суспільства. І коли у вас велика поляризація суспільства, то ти вже не зважаєш на такі речі, бо це твій сукінсин. Він сукінцин, але це фітві як нас був Янукович. Він, да, да. він бандит, але він наш бандит. Да, це так yeah. само було великою поляризацією, яку спровокувала Росія своєю пропагандою, велика поляризація між заходом і сходом. І тому да Янукович бандит, да він краде, да, в нього там пасіпаки всі тупі до неможливості. Або корупціонери, або умовні там арбузової, і так далі, які взагалі нічого не тамлять, не тямлять. Але він наш, да казали ті люди, які протиставляли себе західній Україні, і це стало результатом російської пропаганди. Та поляризація, яка є в штатах, вона через багато проблем, які є в самих штатах, але її також постійно підсилюють російська пропаганда. Саме туди вони б'ють. Вони і Трампа підтримували на початках виборів, бо треба було підвищити поляризацію. І вони думали, о використамо цього дурника, да він зараз розпорошить суспільство, і нам буде плюс. А він зараз ще й вибори виграв. Ну чудово і далі шкодить. Так. А щоб продовжити цю тему про ліберальну податкову систему, просто поясню людям, що вчора Це було не вчора. Тільки, я сорі, я вибач, я не тільки про ліберальну податкову систему кажу. Я про в принципі підхід українського бізнесу, не всього українського бізнесу, іноді який каже: нам від держави нічого не потрібно. Ми державі також нічого не будемо. Давайте зробимо суперліберальні. Умови, але не будемо нічого імплементувати з Європи, бо в них там все погано, а в нас тут все добре. Да. Ну можливо, ти трохи не так зрозумів, але мені здається, це не лише розуміння бізнесу, це і розуміння а, часто там людей в залі, які були вчора в нас була дискусійна панель, де ми говорили про ті. А... Надзвичайні виклики, які стоять зараз перед українським бізнесом, як вони там долають перешкоди проблеми, як вони бачать своє майбутнє. В нас було три бізнесмени з першої сотні, і була високопосадовець з уряду, віцепремєр міністр з економіки Юлія Свиреденко. Мені здається, її виступ тобі сподобався. Що парадоксально, тому що теоретично я мав би підтримувати бізнесменів, виходячи з. Того, де я працюю, виходячи з того, який мій світогляд, да, як я можу підтримувати чиновника. Але вона для мене вчора уособлювала здоровий глуст. Ну вона сказала, ми з нею так що поговорили не на камеру, бо є деякі речі, які а, вона може сказати, але може. Рекорд, не... Напевно, не можна ну, Але, говорити. в принципі, вона це повторила у м'якішій формі. Вона сказала, що ніяких. Ніякої лібералізації під час війни не буде і не може бути, бо нам потрібна фінансова дисципліна, треба збирати гроші на фронт. Це так і є. Ти пам'ятаєш, що на початку війни, війни уряд прибрав візні мита на автомобілі, а потім їх поновив десь там за два місяці. А всі з'ясували, що нам потрібні джерела надходжень. А в нас ти знаєш, що в НАТО є такий орієнтир для всіх країн, що вони мають витрачати 2% свого ВВП на. Оборону, а багато хто цього не робить. Там вони півтора відсотки майже витрачають. А ми витрачаємо зараз 20% ВВП на оборону. Це просто шалена цифра. Нам не фінансують МВФ, американці, Євросоюз. Ці витрати вони нам фінансують наші, покривають соціальні витрати, а оборону ми покриваємо самі. Тобто, зрозуміло, що треба на це гроші збирати, і гроші від бізнесу. А якась лібералізація і розмови про лібералізацію можливо після війни вона сказала. Тобто це був її меседж. А Потім люди з залу ставили запитання, і багато хто все ж таки хотів, коли там якісь платежі приберуть, зробіть нам менше платежів і решта. Але мені здається, з того, що я розумію, в нас нема проблем з податковою системою, тобто в нас з рівнем податків з рівнем, з рівнем податків, в нас все. А, окей, там подивіться на Францію, там взагалі шалені податки, чи у Швеції. Це майже соціалістичні а, країни. В нас є проблема з верховенством права, а в нас є проблема з тим, що ви можете інвестувати в країну 30 мільйонів доларів чи 50 мільйонів доларів, і у вас можуть забрати цей бізнес, коли ваш опонент, тобто ваш конкурент, він є одночасно і. Гравцем на полі, і рефері, футбольним арбітром, да? тобто він може купити суди, і у вас виникає конфлікт. І в мене багато таких навіть особистих знайомих, просто там німці, які і австрійці інвестували в. Там... Агросектор, тут у Київській області приїжджають якісь князькі місцеві, і просто в них забираються і не допускають їх на поле, і вони не знають, що їм робити. Вони звертаються до суду місцевого, а місцевий суд це ті самі люди, які в них забрали цю землю. І тобто, звісно, ніхто не хоче інвестувати. Тобто, я пам'ятаю останні опитування керівників компаній іноземних, які в Україні працюють, там тисячі людей, Європейська бізнес асоціація керівників компаній Bayer, Бас, Денон, всі німці, французи. І вони останні два роки вже говорили, що головна проблема в Україні навіть не корупція, а верховенство права. Це така вже затаскана фраза. Ніхто вже не розуміє, що воно означає верховенство права. Відсутність безпеки ну, це да. ключове, що у бізнеса немає відчуття безпеки, і він не може інвестувати через відсутність безпеки. І тут головне, що якщо ти можеш впоратися з цими ризиками якось, да, то тобі чудова ситуація в Україні, бо конкуренції немає. нема. І українські і деякі підприємці радіють від того, що нема конкуренції. І тоді полунає фраза. От вчора був флейтмотивом дві фрази. Перша фраза: в Україні умови для ведення бізнесу набагато кращі, ніж в Європі. У мене волоси дибким на цій фразі ставали. А друга фраза, що Європа набагато багатша. І це трошки парадоксально звучить, бо багатше означає, що там інвестиційний клімат краще, і треба зрозуміти, де де мінус, да, але це сказали для розуміння. Це був Володимир Поперешнюк, співвласник нової пошти. Вони зараз не лише виживають а й роблять експансію у Польщу, а це він сказав, що йому здається, що в Україні легше працювати. І це сказав Тарас Бращовський, теж великий виробник і переробник сільськогосподарської галузі, який теж сказав, що йому у Польщі було складніше ніж. А в Україні вони мають на увазі регулювання. Вони а. не тільки регулювання, в тому, то й справа, що складно це... відкрити е, рахунок у банку, складно От, щось там зареєструвати. В тому то й справа, що це неправда, це не складно. Дивись, оці дві два тези, про які кажу. Тобто, ми маємо зрозуміти, або це проблема, да. Тобто, або неправда, що в Україні е, умови для бізнесу кращі ніж в Європі, або неправда, що ми бідніші. Ми розуміємо, що те, що ми бідніші, це факт. Да? Тому неправда виходить, що в нас регу... умови для бізнесу краще, і ч... тоді давай думати, чому деякі українські підприємці кажуть, що в нас кращі умови, а іноземний бізнес не інвестує, і а. або каже, що тут умови Дивіться, гірші. Я, я припускаю, що і те, і те може бути правдою, і що там Ні... складніше відкрити рахунок, і що там краще інвест клімат. Бо інвест клімат складається не лише з відкриття рахунку, а по перше, з того, що ми сказали з тобою, ну в тому числі верховенство права і корупція зараз. А наприклад, дивися, як довести, що в Польщі кращий інвест клімат. Да, просто подивіться так званий Фдій Фордін Директ інвестмент. Коли ми там залучали ну, там умовних 5 мільярдів доларів на рік, поляки залучали 30 мільярдів умовно. Да? Тобто там всі німецькі банки, всі французькі, а дуже багато там іноземних інвестицій. І на, і на, насправді мені здається, що іноземні інвестори були драйвером. Усіх змін і економічного зростання, і в Чехії, і в Словаччині, і в Польщі, ми знаємо, що Словаччина стала країною номер один за кількістю там вироблених автомобілів на душу населення, там і решта. Але те, що ми чуємо від там звичайних українців, навіть що ну, дійсно в Німеччині там в Франції складно відкрити рахунок, все там паперове, нема такої діджиталізації, як тут. Але дивися, я я просто так намагаюся аналізувати ситуацію, коли ти приходиш в Україну, і тут є. 20 людей, які контролюють півекономіки, чим більше контролюють фракції в парламенті, контролюють всі головні медіа, телеканали, контролюють суди, і за допомогою цього просто відсікають конкуренцію, можуть е, ставити супермаржу собі. Там робити не технологічні якісь там продукцію. Там просто я не буду називати прізвище, щоб нас суд не подали, Але е, перша п'ятірка, перша десятка там людей це з стосується рейтингу. не тільки першої п'ятірки і першої десятки. Це ключове. Бо те, що ти називаєш, це таке велика історія, а мала історія це стосується всієї там топ-100. Яка кількість українських бізнесменів, які ходять і кажуть, що вони поважні бізнесмени, не повертають кредити в банку? Яка кількість? Величезна, да, в тому числі серед тих, хто вчора сидів на панелі. Які є не повертають кредити в банк. Вчора сидів на панелі. Звучить так яскраво. Ну, так. Вони в у них є погана кредитна історія. Якщо у людей погана кредитна історія, то в них погана з бізнесом буде в Європі, а в Україні ні. Виявляється, і тому вони кажуть: дивіться, в Україні кльовий бізнес-клімат, не треба нічого міняти. Не треба, не треба всі ці регуляції вводити. Нічого Залиште все, як є, просто дайте залишити нам більше грошей. Бо ця теза, ось це, яке залиште, а просто знижте податки, це не призведе до збільшення інвестицій. Ні, це призведе до того, що у певних підприємців будуть більше прибутків, і все ну як я їх почув, і це не перша панель. Я не знаю, чи ти був на попередній, там був інший співвласник нової пошти В'ячеслав Клімов, а вони... Не стільки хочуть, щоб знизили податки, скільки вони хочуть, щоб їм не заважали працювати. І це мається на увазі перевірки податкових органів, прокурорів, там якісь пожежників, всього решта і клімов. А не вчора, а у січні казав на першій нашій дискусії: що якщо ви зараз відкриєте виробництво там якоїсь зброї в Україні, то що невідомо, хто перший до вас прилетить, російська ракета чи Генпрокуратура, так? Да? І це дуже правильно, і насправді це те, про що ми з тобою говоримо. це про верховенство права. Те, що я вчора чув, я не чув про верховенство права. Я чув, що з цим у нас за все. Дуже просто вести бізнес у нас тут. Да, У нас проблеми з високими податками. Оце я вчора чув. Ну, можливо, можливо, вони невірно розставили акценти, але я так їх зрозумів, що вони не хочуть, щоб їм заважали. Всі цитували там якісь ліберальних економістів, і навіть я згадав цього Аліка Роса це. Консультант білого дому з інновацій він колись був у Києві. Робив тут велику доповідь для українських урядовців. Я не знаю, чи вони його почули, бо я в залі їх бачив дуже мало. Там були такі звичайні люди, як ми з тобою. І він казав, що перший пункт а для українського уряду, що ви забагато думаєте, що треба зробити. А ви маєте думати, чого не треба зробити. Ну тобто, не втручайтеся у бізнес. Якщо ви хочете, щоб в Україні там зникли яблука, треба створити міністерство яблук, так? Да? Оця історія Я погоджуюсь з тобою. насправді добрий уряд це як добрий футбольний суддя. Його має бути Непомітно на полі, це правда. Але у той же час добрий футбольний суддя покаже жовту-червону картку вчасно, якщо щось трапиться, щоб не призвести до хаосу на полі, і не бере хабарі, щоб да. пенель поставити в одній да, сторін. Да. І отут uh -huh. виходить, що да, він має бути непомітним, але при цьому він має виконувати свою функцію регулювання. От насправді уряд має регулювати, не втручатися, не бути власником, а саме регулювати. Е, бо. Не всі бізнесмени однаково корисні, да, умовно кажучи, бо є бізнеси, які працюють в, в тіні. і хочуть працювати в тіні. І щоб ти не ти не переконаєш працювати не в тіні. Вони хочуть так. Да. От що ти зробиш з Коломойським? Він ніколи не буде грати по правилах, ніколи. Да. І для таких потрібна регуляція. Він не може. Він не може Ана... да, фізично, анатомічно. Да. Він... Да. Анатомічно він да, О, не, не може буде. він грати по правилам і ніколи не буде грати по правилам. Там, наприклад, от є ринок роздрібної торгівлі бензину. Да, ці заправки є ж ті, які працюють повністю в тіні, які які роблять там якусь бадяжну штуку. Чи треба в державі втручатися і робити так, щоб правила були єдині для всіх і всі працювали в світлу? Треба. Тобто держава все ж таки має показувати тут жовту і червону картку тоді, коли хтось порушує правила. Він може бути чудовим гравцем, чудовою людиною. От футболіст, який порушує правила, може бути чудовою людиною, але він може зламати тобі ногу. На коли ти граєш з ним футбол, і чи треба його за це покарати? Ну напевно, треба. Інакше весь футбол перетвориться на суцільне ламання ніг. Ну, Ти знаєш, оця історія про протекціонізм, про те, що нам не потрібні іноземні інвестори. Що вони прийдуть, вкрадуть в нас землю? Ти пам'ятаєш що ці страшилки хедлайнером цього, цього процесу, був Олег Ляшко, Юлія Тимошенко. Вони і весь російська пропаганда, вони весь час волали про те, що лібералізація ринку землі нам не потрібна, бо прийдуть сауди китайці. Американці, німці і заберуть нашу землю. А при цьому вони просто не, не усі згадані, а дехто з них сиділи на конверті в людей, які вже це зробили. Да і просто не хотіли Конкуренці. купу, куп, конкуренції, купувати землю там за завищеною ціною. А хотіли е, скупу, скуповувати її за безцінь. І також е, хочуть робити примітивний продукт, ставити над маржу, не мати конкуренції. А якщо приходить якась німецька компанія чи американська, яка може створити конкуренцію, просто натравити на неї. Як то кажуть, зарядити чиновників, щоб їх кошмарили, чи е, суд якийсь дати хабаря, і щоб вони його просто там витиснули з України. Дуже проста схема, дуже добре працює. Е, у цьому сенсі, е, звичайно, в нас жахливий бізнес-клімат. У да? тому, що і уряд може грати на боці одного з конкурентів, і суди грають на боці з одного конкурентів. І верховенство права це головна історія. Чому всі поважають лондонський суд? Бо він чесний. І всі знають, що в нього є традиція там 200 років, а е, завжди буде якесь справедливе е, рішення. Тому і м, побоюються багато компаній йти в Україну і інвестувати стільки ж скільки вони інвестували у Польщу і Словаччину. Але ще вчора пролунала е, одна теза про те, що е, чому один з. Один з факторів, чому Польща так швидко розвивалася, що й допомога Євросоюзу 200 мільярдів євро. Я не знаю, чи це правда, чи це ну, вагомий внесок в розвиток Польщі. Так, е, да, просто спочатку Польща зробила реформи, почала вступати в ЄС, і ЄС дійсно новим членом закидає там куч, купа бабла. і цей шлях так само чекає на Україну. Якщо ми виконуємо реформи і будемо вступати в ЄС, у нас так само буде. Е, ну воно зараз буде напевно поєднано з умовним планом маршала, але ЄС дуже активно інвестує в своїх нових членів, розпочинаючи. Це ще на процесі під'єднання, да, умовно кажучи. Це скрізь відбувається. Да? І Польща також виграла від цього, як і інші країни. І мені здається, там в інфраструктуру просто шалені інвестиції, всі, хто був там в Португалії, в Польщі чи в Хорватії, бачили, які автобани. Да? Ми там до євро будували цей один автобан чи, чи два, а їм побудували скрізь просто в мережу. Доріг високої якості, і це лише частина тих інвестицій, які прийшли від Євросоюзу. Тобто, якщо ми зробимо, я сподіваюся, що цього разу допомога і підтримка України буде прив'язана до прогресу України в реформах, як завжди, як завжди, і якщо і це, а це має так бути. Бо якщо не буде тиску, то не буде ніяких реформ. І якщо вони відбудуться, то до нас підуть ці і гроші приватних інвесторів, і гроші інституційні Євросоюзу. І будемо сподіватися, що за 5-7 років нас тут залюють грошима. Е, да. а ми просто будемо сидіти, пити трускавечку і радіти життю. Ну так посправді не всі зрозуміли, що на наших івентах а, обговорюється багато цікавого. У вас завжди є можливість поставити пряме запитання, де у вас ще є такий фулконтакт? контакт. Віце-прем'єр-міністр, прем'єр-міністр, міністр оборони можете прийти, поставити запитання, отримати відповідь чи навіть поговорити там в куларах про це. Да, ну і переходимо до якихось інших новин, яких у нас а що у нас зараз провідна е сеанс екзорцизму триває в петь києво печерській лаврі, ніяк не завершиться. О. Всі ці московські попи нагнали певну масовку. Ну так і багато людей до не речі. можуть їх витягнути. Да, звідти. Але дуже неадекватну масовку. І впираються ногами, руками. Вже начебто вивезли, знаєш, на всяк випадок всі свої скарби звідти. А поки впираються, не хочуть йти з Києво-Печерські лаври, я думаю, що це з часом пройде зараз просто намагання. То їх, їх можна зрозуміти? Ну їх можна розуміти, але ага. не хочеться, бо ага. вони не... в нашому випадку вони дуже погані хлопці. Вони особлюють якраз собою той руський мир, з яким вони особлюють все в тому руському миру, що пропагандує Путін, в тому числі з цими псевдотрадиційними цінностями? От, ми знаєш, коли завтра кажуть про традиційні цінності, я згадую, що зазвичай людей камінням закидували колись там. да? Давайте закидувати. Ну чому б ні? Да? Бо була така традиція. Да, була така традиція? була. Традиційна цінність. Да, традиційна цінність. Тому от, суспільство змінюється і змінюються цінності. Тому, коли ми говоримо про традиції, традиційні цінності, ну давайте розуміти, що деякі з них не відповідають сучасності, і деякі з них давно віджили. Чому? Вони колись там з'явилися байдуже, да? неважливо. Важливо, що, що зараз, зараз це вже не актуально. І от це підкреслила ця історія в Закарпатті, да, у нас з гвалтуванням і громадою, яка будь-що підтримує гвалтівників. І це ж не, не суто українська історія. Насправді через це а там про... навіть громада підтримує. Громада підтрим... Ну, громада, бідні хлопчики такі хороші. Навіщо їх так поступили? Да, і це, це стандартна історія для маленьких українських там сіл, містечок і так далі. Громада е, в своєму консерватизмі буде звинувачувати жертву. Е, і це ж це не тільки через це проходила Італія. В Італії до 80-х років минулого століття було законодавство, яке казало, що якщо... Хтось гвалтував жінку, дівчину, то вона зобов'язана одружитися з ним. Саме тому там, в Італії там з брати ходили постійно. да? Це ж нам видається зараз мішу. чому там брати ходять. Тому що брати пільнували, щоб ніхто просто таким чином не одружився з їхньою сестрою. Маєш на базі хресний батько Сіцилійців. Ну, і просто там, знаєш, якщо йде кудись дівчина, поряд з нею обов'язково брат Італійці. Бо... Хоча б один. Да, хоча б один. <сум> Чи там в Швейцарії ще в 80-х до 80-х жінки не мали права голосу? Це також традиційні цінності були в суспільстві, досить консервативному, але це ж не нормально. І ми розуміємо, що в сучасному світі. Це ненормально. А от Росія відстоює от саме такі цінності: супертрадиційні. А ця Києва печерська лавра. Це оплот руського миру. І вона як і цінності, які дуже часто розділяють інші церкви, але також і пропаганда Росії як силушки, да? і як Путіна, який прийде нас і врятує, і все, і все інше. І плюс корупція. Да? Там же корупція просвітала. Можна побачити на цьому цей Паша Мерседес. Він же не просто так. Паша Мерседес, <реш> да, це його. Такий, такий позивний він отримав. А він зараз каже там до журналістів українських, що він візьме якусь палицю, всіх поб'є, щоб його не знімали. Я тобі розкажу історію, що він це може зробити. Він це робив з нашою журналісткою. Коли я ще очолював журнал-кореспондент, ми намагалися, намагалися ми зробили статтю про те, які джерела доходів надходжень в Паші Мерседеса, звідки в нього Мерседес, чому люди там досить бідні, приходять, здають гроші. А, а цей. А голова Києво-Печерської лаври їздить на Мерседесі, і ну і, і про їх власне бізнес. Вони ж там імпортують багато без мит, без податків. Там вони багато господарської діяльності. І наша журналістка пішла у лавру Ксенія Карпенко. Її звали і звуть. І вона намагалася зазняти його відповідь, коли він вийшов з Мерседеса на телефон. Він її штовхнув там, майже побив, обізвав ходью, ну, забрав телефонності. Він особи традиційний Традиційно повів себе, забрав в неї телефон. Ну вона була перелякана, в неї був шок. І тобто розмова не вийшла. А потім я їхав, їхав з тренування, телефонує мені. Є такий Вадим Новинський з першої десятки наших багатих людей. І не знаю, де він взяв мій номер. І каже: заїдь, треба поговорити. Я заїхав, він каже: Слухай, ну які претензії до першого Мерседеса? Що в нього є мерседес, це я йому купив. Я йому купив мерседес. Тобто він натякав на те, що він не вкрав людей Мерседес це він йому купив. Каже: Ви вибачте, в нього там цукор щось стрибає, тому він не стриманий, тому він б'є дівчат там. Журналістів Кажу, слухай, ну нехай собі там в нього стрибає цей цукор, але ж поводити треба нормально. А він віддав нам телефона, просив не писати цю статтю, не робити, але ми її в будь-якому випадку зробили і. Поставили на обкладинку. А, тобто така історія була і особистий досвід знайомства з Пашою Мерседесом, Тобто він завжди себе так поводив нахабно. І з журналістами, і таким чином. Ну там, вони почуваються, як влада. да? Вони Але головні. зараз він втратив оці, знаєш, оцю підтримку, бо ми ж знаємо, Янукович це була, і вся його банда це Московський патріархат. Вони підтримували і Вадим Новинський, він, напевно, був ну, найбільший спонсор Лаври Московського патріархату. Зараз в них. Впливу в суспільстві немає. Ну тобто, який вони вже... вплив в суспільстві ще залишаються, бо вони через вірян працюють. Вони через вірян. Але е, таких високопосадовців і потужних бізнесменів, які їх підтримували, е, в них вже більше нема. Тобто мені здається, що їм не так просто буде зачепитися за ворота Лаври, коли їх будуть виносити. Да, але я так розумію, що ніхто не хоче давати їм картинку, не хоче давати привід. Плюс ми знаємо, що навіть е, там про Трампівські сили в США. Звинувачують Україну в тому, що ми тут ще зеленський, такий антибо антихристиянин, які який... а це ж дуже важливо, бо американці дуже дуже таке релігійне суспільство. Артодоксальне, артодоксальне, да, і причому, коли ми говоримо про базу республіканської партії, Цього це не точно не є. про них да mm -hmm. і напевно американці також попросили, будь ласка, не давайте таку картинку, бо їх цю картинку будуть використовувати проти вас. І зараз намагаємось пройти між краполя, щоб випхати їх з лаври і не дати привід. Для оцих волань і для нового етапу російської пропаганди. Ну, це зрозуміло. Слухай, я дивлюся Євроньюз іноді, тобто, це не російська пропаганда, але навіть там вони присвячують. Багато уваги і сюжету про Києво-Печерську лавру і про те, що в Україні є конфлікт. Їх намагаються там вигнати з цієї лаври. Вони чіпляються за лавру. Тобто, ти собі уявляєш, що там на російському телебаченні буде коли віряно на російському патріархату... телебаченні мене не хвилює, да е, взагалі просто те, що це вони можуть використати для підтримки там Трампа чи послаблення е, е, бажання американців підтримувати Україну. Оце ризик. І я думаю, що на цей це ризик ми це, зважаємо і зрозуміло, що російське телебачення нас не хвилює, але я розум. Маю на увазі, що цей наратив може поширюватися Європою, Північною Америкою про те, що Україна не вільне суспільство, що тут русофобія, оце все запакувати і е, е, показувати, знаєш, там ганяти Францію, Америкою та рештою. Ну, будемо спостерігати за цією ситуацією. Да до речі, там коли ми говоримо про традиційні суспільства і нормальність суспільства, з'явилася петиція на сайті президента, яку я пропоную вам підписати, е, яке. Яка має Ну, давайте так Є намагання зробити більш рівними людьми надати права людям, які у них немає. Я маю на увазі ЛГБТ-спільноту, яка представники якої є в тому числі на фронті, і де у людей немає поняття партнерства громадського партнерства, будь-якого щоб у людей були певне співвідношення, що їх. Є там інститут шлюбу, ми його зараз не торкаємося, але петиція пропонує дати можливість е, просунути законопроект, який каже, що от дивіться, є громадянське партнерство, Ці люди в партнерстві да? байдуже, що ви думаєте про шлюб? От вони партнери. Це да? чоловік, чоловік, жінка, жінка, байдуже. На це дорослі люди, які самостійно прийняли це рішення. Будь ласка, наділіть їх один до одного певними правами. І насправді це ж також рух в сторону євроінтеграції і так далі. Бо в Європі це нормально. На в європейському суспільстві це нормально, в американському суспільстві це нормально, незважаючи на її ортодаксальність. Ну це так офтоп топ в контексті традиційних цінностей і антитрадиційних цінностей, про яких ми говоримо, продовжуючи традиційні цінності і антитрадиційні з завтрашнього дня. маленьке оголошення Росія починає головувати в Раді Безпеки ООН. Завтра, перше квітня, тобто це якийсь злий жарт, такий буде, але я почитав висловлення наших дипломатів, які працювали в ООН. Там і решти людей. Там нема підґрунтя для побоювань, бо насправді головуючий є дуже обмеженим в своїх діях. Все, що він говорить у Раді Безпеки, це секретаріат йому кладе на стіл. Він має погоджувати усе з іншими. А, членами Ради безпеки. Тобто в нього свободи маневру великої нема. Там, ну і просто а... це циклічна історія. Прийшов час, вони член Ради безпеки, член, да, і рано чи пізно кожен член стає головуючим. Ну Це дуже доречно про Небензю, коли член стає е, головуючим. Це представник Росії в ООН. А там єдине, що неприємно емоційно може бути нам звертатися до нього, пане Голове, сказали наші дипломати. Бо ми за етикетом за процедурою маємо звертатися тепер до нього, пане голови. Отака історія. Але якоїсь загрози там нам це не несе. Слухай. Я хочу можливо, щоб ти прокоментував одну історію. Я почитав зараз дослідження про те, що Лондон уперше втратив статус головного фінансового центру світу до речі, я був здивований, що він був. Я думав, що Нью-Йорк, там більший фондовий ринок, мені здається, там більша економіка. А насправді Лондон утримував перше місце багато років і тепер його наздогнав нарешті Нью-Йорк. Тепер ну там е, роблять цей рейтинг, складаючи 95 показників інновації. Охоплення фінансової діяльності, стійкість та бізнес-інфраструктура, таланти, навички і решта. Да в Лондона 60 балів, Нью-Йорк тепер теж 60 балів. На третьому місці у світі Сінгапур, потім Франкфурт, Німецький, Париж, Токіо. І як заявив голова відділу цього дослідження політики, він сказав, що Великобританія залишається одним з найбільш відкритих та глобальних центрів із кращим доступом до міжнародних ринків ніж США, Франція. Та Японія. Це цікава історія. Я подивився ще на м, рівень інвестицій, які вони залучили у технічні компанії. І минулого вони року. Ти це... маєш на увазі, 24 мільярди фунтів це дуже велика сума. У Французів лише 11, в Німеччині 9. Тобто більше, ніж Франція і Німеччина разом взяті. І якщо подивитися на кількість так званих єдинорогів, які існують. А в Британії це стартапи вартістю більше ніж мільярд доларів. То їх там 135. Це більше ніж у Франції, Німеччині та Сингапурі Разом узятих. Чому Лондон такий популярний? Ну, історично він був популярний, тому що Британська імперія, от і все. Насправді тут дуже просте пояснення. Плюс але вони вже давно не британська імперія і е, та, але це дуже інерційна історія. Плюс британське право дуже зручне. Ми коли випуск, коли Україна випускає єврооблігації, вона випускає їх по британському праву і. Це роблять всі насправді країни світу, коли випускають умовно євро. Навіть Аргентина випускає єврооблігації. Це переважно британське право, яка воювала з Британією. Да, да. Тому це зазвичай британське право. Це а фінансовий центр. Ну це історично, коли ще фунт був головною валютою в світі і так далі. А чому вони зараз це втрачають? Бо Брекзіт, бо Brexit призвів там ті таланти, наприклад. Да? Дуже багато талантів вимушені були переїхати в Європу, бо не могли вже працювати. Тому от ще одна ознака такого популізму і шкідливого. Бо Брекзіт стався також через зростання нерівності, яке також дуже сильно відчувається в Британії. Популісти протащили з дуже сильною допомогою російської пропаганди ідею Брекзіта. Там через брехню було все, але спрацювало. І от зараз Британія більш страждає економічно і в тому числі втрачаючи такі статуси. І до речі, ти помітив, що в цьому списку немає ну Москви Москві точно немає да ніякої Вархути і Москви нема, але також нема Китаю. Да, в топ-10 центрів, хоч там Шанхай, величезне місто, Пекін. Вони поки що не є ті точками, куди ти хочеш привезти свої гроші і де ти хочеш свої гроші залишити, і це дуже важливо і актуально. І коли ми, ми говоримо, що Китай кидає виклик, от коли він буде половина китайських міст у цьому списку, тоді ми скажемо, що Китай комусь кидає. виклик. Я думаю, що рівень регулювання і втручання держави в економіку в Китаї настільки великий, що ніхто просто не наважиться. Так просто а, вкласти великі гроші. Ти пам'ятаєш, що стало з паном ма. Й, до речі, зараз китайці намагаючись виправити свій імідж, намагаються пана Ма повернути, сказати Ой, ой, дорогенький, там давай дружити знов. Але ну все так не так просто. Тому китайська історія, от вона і в цьому також. Хоч вони зараз дуже активні, насправді, от на цьому тижні вони підписали спочатку домовленість з Саудівської Аравією, предметну домовленість. Вони приїхали в Москву, віджали росіян, нічого не підписали. І той же час повернулися і збільшили закупівлю саудівської нафти. І, і Китай і зараз взагалі Саудівську Аравію затягує таку свою е, е, орбіту, бо сьогодні пройшла новина, що Саудівська Аравія вирішила доєднатися до ШОС. Це Шанхайська організація півтори. І це для нас такий тривожний сигнальчик насправді, тому що е, Саудівська Аравія зазвичай була американським е, партнером, але ця проблема з принцем. Які на заході зараз не сприймається, вимушили судді. Це ж авторитарна держава, да совівська раві, хоч він не робить там якісь реформи, але це залишається авторитарною і він переорієнтувався на схід, де ніхто в нього не питає, чому ти розрізаєш журналістів на 10 частей. А в Китаї це норм ну розрізав, розрізав. Треба було. Ну так і дивися, в Лондона 60 балів згідно з цим рейтингом, а в Токіо це найбільший. Азійський мегаполіс і, я так думаю, фінансовий центр 35, тобто майже вдвічі. І Лондон вже занепокоєний тим, що вони втратили лідерство, і вони розробили Сергію цілий план, як повернути собі лідерство, і вони будуть зміцнювати вони кажуть, свої позиції щодо того, що вони залишаться центром міжнародного випуску боргових зобов'язань, те, що ти казав, комерційного страхування, перестрахування, торгівлі валютою і багато інших речей. Тобто вони пішли досить е, далеко. У мене є знайомий, який в Лондоні працює в ну, вони Пі не пішли далеко. Вони р <гум> намагаються втримати від там, де він вже є. від е, в JP Морган працює і він займається, наприклад, деривативами. Да? І там, коли він тут пояснює в Україні, чим він займається, він навіть багатьом не може пояснити, бо це ще є е, незаконно. Тобто там досить розвинутий. Фінансовий ринок, а на останок на кілька хвилин залишилося, я пропоную привітати нашу, на жаль, не добру, зна... на жаль, незнайому добру прем'єр-міністра Фінляндії. Ми ж з тобою тут фан-клуб організували імені її, хоча я не завжди пам'ятаю, як її звуть, але вона завжди в наших серцях, як і Трускавецька. Mm -hmm. Так, от остання пропона на шляху Фінляндії до НАТО знята. Туреччина проголосувала там. Угорці ці кляті проголосували, і все найближчим часом Фінляндія вже офіційно буде членом НАТО, і це ще 1200 кілометрів спільного кордону в Росії буде з НАТО. В них було Ну, може, ми нічого не знаємо, а наш міністр оборони Резніков щось має знати. Він розповів послам ЄС. Вчора вони були. Представників безпекового комітету, чого не вистачає для ефективного контрнаступу. Але тут все досить очікувано. Він сказав, що не вистачає важкої техніки та підготовки резервів. А потрохи ця техніка йде. Ми бачили, що німці передали 14 леопардів, португальці спромоглися там 3 чи 4. І я сподіваюся, що десь до травня все має сюди надійти, і в нас будуть ресурси і сили для того, щоб таки розпочати контрнаступ. Ну знову ж таки, тут ми можемо тільки чекати. Жодних парад від нас не дочекаєтесь. Вибачте, за Каламбур. Ми тут будемо дивитись і сподіватись, вірити в те, що цей контрнаступ буде успішним. А поки що ми, напевно, будемо вже вас полишати. Час прийшов нам піти сьогодні і просто скажемо до зустрічі. Дякую тобі, Сергій, за розмову. Дякую всім, хто нас дивився і слухав. І всім гарних вихідних, і до зустрічі у вівторок. Всім па-па! Подписывайся на канал Радио Нв. Вот тут.